Калгари Тавер. Самокат треба взяти на прокат. Пайок дали. Півтора тони. 100 метрів приніс, вже засрався. Ху. Пайок та пайок. Є запис відео. Пайок, я получив пайок. Пайок получив. Було кілометр ти... Треба буде пайок зараз показувати. Кілометр було йти ще мос. Кілометр 300 метрів чи що. Я десь його 300 метрів приніс. Цей. І як то? І на таксі їхав з пайком. Плохо. Зараз буду показувати, що ви дали. Я не знаю, я сам знаю, що дали. А ми у чому, Таня? Ти мені вже... Куча пакетів. Так. Перше, кіс... Ого, кіс фарш. Що за фарш? Зараз почитаю. Не знаю. Чому? Хоч якийсь фарш великий, такий, хоч скільки стоїть, теж нема ціни, теж нема ціни, не знаю, коротше фарш такий, фаршок такий, м'ясо якесь, кавалок, ого, ютюб не перевернувся від нього, далі салат, морквочка знову маленька є, спаржа, ще щось тут є, морква якась, цей, петрушечка. Цей, броколі є. Можете коментувати. Записую екран. Три якісь таких апельсини. Чи цей, помела, щось таке, як апельсини, але чи то апельсини. Такі величезні. Три. Так, далі. Ага, в цьому пакеті. Тяжке, звісно, я ніс рвав в сраку. Так. 2,5 літра апельсинового соку. Доброго, покришечка, диви, яка класна. Якісна покришка така, май дорогий. Може цей сок купив моє таксі, я би заплатив би за сок тільки. Молоко. Велике, тепер не маленьке, таке велике дали. 2 літри. Там на літр було. 2 літри молока. Чого? Ми можемо пипець в Україні ділати, але типу для того, крізь молоко почувати і все. Так, йогурт. Може, дорому ніяк не скажеш. Йогурт. Ну, блін, треба збирати від кали, від кали, від кали, від кали, від кали, від кали, хочеться внести з мови купон в Україні. Сир, брі. А робочий тиждень більше, ніж 6 днів. Лав, що там так говорити? Ей! Яблука ще є, я ще ті не з'їв, одне підгнило. Вчора половину яблука відрубав, бо підгнило трошки. Ще тут ще яблука є. Тільки вижималки нема тут. Відор, суки. В Україні може бути ніж мінімалка, а таке більше не робити. Виноград. Ящичок винограду. Впрочем, це нічне пробіт. Добре, то що ти наче включив? Це є біло. Ми ж тут посаду заплатили. Мало, що? Та вже не дзвонити, я наче до тебе дзвонив. Чіпсики. Чіпсики 2 грама. Більша буковка важить, ніж цей чіпсик. Канада, це Канада. Забруднювати повітря. Скільки чіпси, не знаю, скільки грам, інтересно. 0,2 грама, точно. Інтересно було, не пише. 80 калорій. Маленьке таке 80 калорій. Йомою. Чіпсики. Тут теж якісь ці перці. Чи перці якісь трохи вже пом'ящені, але перці червоні. З раками мають згоріти. Зелені, червоні, такі оранжеві. Помідори. Тільки з'їв ту томатну пасту. Тепер можна томатну пасту аж як борщ томатний зробити. Помідорів. Цілий пакет. Що саме більше я люблю? Я одне в 10 років, по-моєму, з'їв, 20-30 років. Авокадо, скільки штук? Раз, два, три, чотири, 10 авокадо. Ого! Морква. У мене ще та в холодильнику є. Кажу, помідорно-морквяний можу робити суп. І пюре. Далі, що тут є? Чіпсики знову ці міліграмові.
Ще одні пачка міліграмови. Каша така, хлопі, як Несквік. Такі баблики. Херня має бути. Коби з'їв одну пачку. Дві пачки аж. Це що таке? А це без поняття, що таке. Щось піца намальована. І не видно. А, сир, моцарелла, як спише. Моцарелла, сир. Ого, класний сир, піца намальована. Який дорогий має бути. Сирок такий, моцарелла. Можна собі в макарошки або до барабульки поставити. Чіпсики ще одні. Чіпсики ще одні. О, бляха-муха, це що таке? Не може ще одне авокадо. Це побив відкрути. Це буде. Це барабуля. Да, барабуля проростає. Такий мішок барабулі ще. У мене ще ці буряк. Хрін його, може буряк. Щось похоже на буряк. Це буряк я засруси. Нижній похоже на буряк, такий як цибуля. Може і буряк, чи ні? Ні, буряк, і червоненький. Буряка має цілий мішок моїм, чи ні? Хрін його знає. Та де, я засадився, скільки буряка їсти. Як це булька. Так. Буряк як цибулька, барабулі нема такої як цибулі. Яйця. Тут щось замотано скотчем. Може всіх нема, чи є всі? Шість. Я тарабанив тими яйцями, може, порозбивавши. Так, яйця і шість. І ще лоток один. Тут вже 12. Поняв. Раз, два, три, чотири, п'ять, десять. Раз, два, шість. 12 штук ще. Добавка. Це що таке? Так, бірне, медіум салат. Це фасольовий салат. Фасольовий салат. Салат обичний. Листя, капусти таке накришено. Шинковка і клясвині. Це є листя салату такі, як... Хоч така, як капусту продають таку, пекінську. Пекінська капуста. Це якийсь чупакабра намальований. Тоже щось. Якийсь сир, може, і ще мось тут. Палички із сиром. Крекер з сиром. Знову салат. Фасулі зелені. Це вже простирадло настояще. І ще пом'ячене, то може вже на помойку. Полуниця. Паляниця. Так, паляницю треба ставити десь. Оба. Так, що тут ще є? Ага, тут пакет зав'язаний на 10 гудзів. І не розв'яжу, а пакет треба і мусор складати. А пакет не розв'яжу. Гоу! Ви там що позахльобувалися слиною чи що? Так, авокадо 10. О, помаленьку розв'язую, бо пакет жалко розривати. Ти дай той пакет сюди мені. Пакет? Не тяжкий. Із космосу звук. Кісті. О, валяк. Помаленьку щось розв'язуюся, а на кінці маю розірвати. Вже розширююся. О, є. Вже поволі. Є, пакет спас. Так, пакет. Пінабаре! Пінабари. Пінабар. Грікова паста. Це що коконат... кокосові ці. А, коктейль. Коктейль. Якісь ананасові такі штучки, там намальований ананас, фрукти різні. Якийсь коктейль. Як сок, але коктейль. Це просирадло. То, що з бочки лишилося, помили бочку. Два коктейля таких. Бочку милити за коктейль під соку. О! Фасолі чорні. От, а торт є? Е? Торт. Торта немає, бо його пом'ячив вщент.
Це щось є цей. Чікен не цей. Чік. Ага, щось пише. Чік ліхти. Туна. Цей тунець. Туна. Та, що це є кістево теж. Томати ці помідорки, може, теж такі самі, як я тільки з'їв. Ще одні фасолі чорні. Банка супердіти можна. І тунець ще один, по-моєму. Тунець, що там пише? Тунець, да. Тунець. Тунець ще один. Ще один пакет зав'язаний. Одну можна прожити і прожити. Ага, це ні. Не розв'яжу. Це вже не розв'яжу. Це вже як по дорозі. Це вся українська зарплата пішла на цей пайок. Забудувався. Да. Макарошки. Може і не макарошки ставили. З сиром такі. Оба. Макарошки з сиром. 8700 градусів сити, може, за день. Там. О, це що таке? О, батончики такі, що крунч. Можна купляти, бо вже відео можна зняти. Батончики такі овсяні. Бач, та, диви. З горішками різні. Що спише цей? Pack food. Є, такі батончики. Та будеш, бери, та, забирай. Та показав його туди. Та приїжджай. Приїжджай. Треба доїсти це все. Ого! Це пакет із коробка. Є пакет, боже, пішов. Та я вже через мене підеш, хочу вийти. Це пакет з того місця. Ти що казав, що ти з України, що ми так багато дали цього? Так ось. Це щось для така, також робити. А може буду завертати всі ліпяшечки такі, а може там вже все є, не знаю. Хоче також. Бачу в магазині, думаю, таке купити немає. Так, це щось ці. Пісі, каронс, керотс. Керотс це оці, як то. Морква і фасолі. Горох, піс. Горох і морква. Такі штучки. Для зажарки може бути. Це щось таке оба. Якийсь крем. Чемпіонс. Крем для чемпіонів. Для чемпіонів. Може якийсь цього суп курячий. Чи що, якийсь кремок. Такий суп, крем. Тоже такі фрукти. Що ти що до чемпіону? Боже, на другий раз же пайок ніс додому сам. Вручну. І макарони та тая. Це як тая. Такі маленькі. У мене ще такі є, ціла упаковка італійських, я тільки їх купив. І не трогав. Все, це весь пай. Ще чекали? Чекаємо. Та ні. Ні, кажу, ще щось хочете? Пару мішків? Що ти? Нема, все вже. На пайку дали гострий перець. Так багато, буду зажарити його. Бо маринувати нема як. Все. Буду їсти, аж свистіти. Глистів не буде точно, 25 років.